Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Добрий вечір, шановні друзі! Вітаємо вас на хвилях радіопрограми «Український час», що транслюється в районі міста Монреаль. Перед мікрофоном Ольга Онищенко. Сьогодні 11 травня. Впродовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі новини з України, інтерв'ю з письменницею Оленою Захарченко, авторкою роману «Третя кабінка Лос-Анджелес», інтерв'ю з Олексієм Мацукою, журналістом та засновником організації «Громадське телебачення Донбасу», про те, чому Кремль видає паспорти Росії мешканцям окупованого Донбасу. І на завершення ви почуєте релігійну рубрику «Благовісник Української православної церкви в Монреалі». В гостях глава Православної церкви України митрополит Єпіфаній про висновки щодо процесу приєднання парафій до ПЦУ та щодо загрози реваншу з боку адептів «Руського міра». Минулої суботи відбулися загальні річні збори Монреальського осередку «Спілки української молоді». Вітаємо Ореста Ванкевича, який був переобраний головою уже четвертий рік поспіль. Бажаємо йому, а також новообраній управі, витривалості та добрих успіхів. Рідна мати моя, ти ночей не доспала. І водила мене у поля край села. Пісня про рушник, твір Андрія Малишка, сповідь спогад ліричного героя, у якій матір дарує синові рушник, вишитий як символ життєвої дороги. Рушник пов'язаний із долею ліричного героя і з образом його матері. Цей образ – символ чистоти і любові, матері-берегині, яка дала життя, формувала почуття, творила людину. Ліричний герой поезії з великою теплотою згадує свою матір. Автор даним твором порушує питання дитинства, а також прощання з батьківською хатою та материнську тривогу за долю власної дитини. Форма вірша має велику кількість повторів, що наближає його до пісні. Композитор Платон Майборода написав музику до цієї поезії. 60 років тому вперше пісня прозвучала в музичному фільмі «Літа молодії» режисера Олексія Мішуріна. Її виконав Олександр Таранець. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. Фільм «Літа молодії» вийшов на екрани у травні 1959-го, а наступного року українське радіо готувало концерт, який транслювався у Франції. Пісні були перекладені французькою мовою на Всесоюзному радіо в Москві. Пісню про рушник за рекомендацією Майбороди виконав Дмитро Гнатюк. З нагоди Дня матері, який ми святкуємо завтра, пропонуємо вашій увазі розповідь Дмитра Гнатюка про цю пісню, а потім і її виконання. Це уривок з документального фільму про Платона Майбороду «Не меркнучі зірки», який вийшов у 1999 році. Ми над піснею «Рушничок» ми небагато працювали, але ми штовхнулися з такими. Він написав цю пісню, як пам'ятаєте, до кінофільму «Літа молодії». І там, як пам'ятаєте, йде цей герой, фільм, грає на гітарі так, і співає без ніяких таких, розумієте, емоцій і десь образності і так далі. Ну, вона сама по собі, вона була дуже гарна пісня, і є вона. А тут Гнатюк взяв цю пісню і зробив іншу, так сказати, трактовку. Це вже не то, де «Рідна мати моя, ти ночей не доспала», а це «Рідна мати моя». Тут я бачу все, і ту матір, і ту Україну, і ті гаї, і все це я вже бачу в своєму, отак, світогляді, і в своєму серці. Я
Я через серце пропускав цю пісню, розумієте? І до цього часу так. Так що, от, а були суперечки, і якби не втрутився, я не знаю, чим би це закінчилося, якби не втрутився Андрій Самійлович Малиш, я не знаю, чим би це закінчилося. Ну, він нас помирив. Ми добре випили, помирилися, і пісня звучала, от вже і звучить стільки років. Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля, край села. І в дорогу далеку ти зорі пробажала, і рушник вишиваний на щастя дала. Рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені материнська ласкава усмішка і засмучені очі хороші твої. Простелю на чедолю, тихим шелесті трав, щебетані дібро. І на тім рушничко все знайоме тобою, і дитинство й розлука, і вірна любов. І на тім рушничко оживай все знайоме твоя розлука, твоя материнська любов. Вже впродовж більше 50 років Українська народна каса щедро підтримує українські благодійні інституції та громадські проєкти. І це все завдяки вам, шановні слухачі, члени Української народної каси. Адже, користуючись фінансовими послугами каси, ви одночасно стаєте її співвласниками та отримуєте подвійну вигоду.
ви маєте доступ до останніх новинок фінансового ринку. Ваші інвестиції зростають на догідних для вас умовах. Окрім того, через посередництво Української народної каси ви особисто допомагаєте і підтримуєте українські благодійні установи. Щороку Українська народна каса виділяє близько 100 тисяч доларів на важливі українські громадські проєкти. Підтримайте Українську народну касу, а з нею і всю українську громаду. В єдності наша сила. Добрий вечір, шановні радіослухачі. Перед мікрофоном Симон Куклевський. Пропонуємо вашій увазі новини з України. Основні теми сьогоднішнього випуску. Зеленський і Фріланд зустрілися в Києві. Зеленський. Дату інавгурації зрозуміємо з 14 травня. Про розпуск Ради говорити рано. Примирення і перемога над нацизмом, як в Україні визначали 8-9 травня. Перший міжнародний єврейський форум пройшов в Києві. Новообраний президент України Володимир Зеленський зустрівся з міністром закордонних справ Канади Христією Фріланд. Про це Укрінформ повідомили у прес-службі Зеленського. Новообраний президент України Володимир Зеленський обговорив з міністром закордонних справ Канади Христією Фріланд боротьбу з корупцією та мінський формат урегулювання конфлікту на сході України. Зустріч відбулася в середу 8 травня в Києві, йдеться в повідомленні. Як повідомляється, під час зустрічі також йшлося про потужне представництво України на конференції з питань підтримки реформ в Україні, яка відбудеться в Торонто у липні. У суботу у Верховній Раді відбулася закрита зустріч Володимира Зеленського з керівництвом фракції та спікером. Володимир Зеленський після зустрічі з депутатами заявив, що про те, чи погодиться Верховна Рада на його пропозицію щодо інавгурації 19 травня, стане зрозуміло наступного сесійного тижня з 14 травня. Водночас 3 травня позафракційний депутат Сергій Міщенко вже зареєстрував в парламенті постанову про проведення інавгурації новообраного президента 19 травня. Що ж до того розпуску парламенту, то на це, за словами Володимира Зеленського, у нього поки що немає повноважень. Чи говорив він з депутатами про видачу російських паспортів на Донбасі, Володимир Зеленський не уточнив. Водночас він відзначив, що депутати загалом прихильно поставилися до самого факту зустрічі. За свідченням присутніх, загалом були представники від кожної фракції, окрім радикальної партії. На сторінці у Facebook позафракційний народний депутат Віталій Купрій повідомив, що пропонує встановити дату інавгурації 20 травня, а не 19 травня, бо цей день відзначатиметься День пам'яті жертв політичних репресій. Так депутат зареєстрував у Верховній Раді проєкт постанови про дату, час і місце проведення урочистого засідання Верховної Ради, присяченого складеною присяги українському народові новообраним президентом України Зеленським. 74 роки тому, 8 травня, був підписаний акт капітуляції нацистської Німеччини. У цей день вшанували пам'ять загиблих у багатьох країнах світу і вже у п'яте офіційно в Україні. Молебні та пам'ятна хода відбулися в День пам'яті та примирення по всій країні. 9 травня участь у акціях з нагоди Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні взяли близько 700 тисяч людей. Про це на брифінгу в четвер повідомив речник Нацполіції України Ярослав Тракало. Загалом в Україні відбулося понад 1400 масових заходів, найбільше масштабні у Києві, Дніпрі, Одесі та Запоріжжі. Серед порушень під час акції зафіксовано використання георгіївських стрічок, символів тоталітарних режимів та хуліганство. У МВС повідомили, що зареєстровано 5 кримінальних проваджень, пов'язаних з використанням забороненої символіки. Президент України Петро Порошенко у зверненні до Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відзначив, що саме на території України остаточно вирішилася подальша доля війни і перемоги антигітлерської коаліції. Порошенко 9 травня разом з ветеранами та членами уряду поклав квіти до могили невідомого солдата у парку Слави в Києві. Новообраний президент України Володимир Зеленський цього дня відвідав рідне місто Кривий Ріг, де побував на могилі свого дідуся, котрий воював під час Другої світової війни. У дописі на своїй сторінці у соцмережі Twitter він відзначив внесок українців у перемогу над нацизмом та наголосив, що внесок українців у перемогу величезний і ніхто не має права приватизувати її. «Пам'ятаємо тих, хто загинув, і шануємо живих», – закликав новообраний президент.
дорогі друзі, продовжуємо новини з України. Участь у парламентських виборах партія «Самопоміч» буде брати самостійно. Жодного об'єднання з іншими політсилами не планується. Про це в ефірі програми «Мокрик по-живому» на Громадському заявив лідер «Самопомочі» мер Львова Андрій Садовий. Лідер «Самопомочі» заявив, що у списку від партії на парламентських виборах буде 70% нових облич. Вчора, 10 травня, 5 років, як український режисер Олег Сенцов незаконно утримується у російській в'язниці, повідомив у Фейсбук Український інститут національної пам'яті. Сенцова затримали в Криму в травні 2014 році. Його було засуджено в Росії до 20 років ув'язнення за обвинуваченням у плануванні терактів в анексованому Криму. На даний момент, за даними організаторів глобальної акції «Hashtag Save Oleg Sentsov», щонайменше 98 українських політв'язнів утримується в Російській Федерації та окупованому Криму. Близько 120 військовополонених та цивільних заручників у підвалах окупованого Донбасу та 24 українські військовополонені моряки у СІЗО «Лефортово». Перший міжнародний єврейський форум пройшов в Києві. Основні питання форуму – це протидія антисемітизму і взаємодія єврейських громад по всьому світові. Організатором форуму виступила Єврейська конфедерація України, президентом якої є Борис Ложкін. Серед промовців – як посадовці зі США, країн Європи, так і високопосадовці України. Із заявлених українських топ-спікерів виступили генпрокурор Юрій Луценко, віце-прем'єр-міністр Павло Розенко, міністр закордонних справ Павло Клімкін, заступники голови МВС і голови СБУ, народні депутати України. Глава УГКЦ Блаженніший Святослав нагородив відзнакою імені митрополита Андрія Шептицького президента Світового єврейського конгресу Рональда Лаудера. Нагорода, як спільно присуджують Єврейська конфедерація України і Українсько-єврейська зустріч Ukraine Jewish Encounter, стала визнанням зусиль Рональда Лаудера щодо підтримки єврейської громади України та сприяння українсько-єврейській співпраці. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від українських служб BBC, Радіо Свобода, Німецька хвиля, інтернет-видання Українська правда, TSN, Укрінформ та релігійно-інформаційна служба України. Бумбокс і Тіна Кароль презентували спільну пісню «Безодня». Ідея записати спільну роботу належить лідеру бумбокса Андрію Хливнюку, який є автором тексту і музики «Безодні». І, як не дивно, співачка відразу ж погодилася на співпрацю, хоча для неї це перша дуетна робота за всю її творчу історію. В результаті – одна репетиція, одна сесія в будинку звукозапису, місяць студійної роботи з аранжуванням, мастеринг в Сполучених Штатах і пісня готова. Отож, послухаймо. Руками, вустами, волоссям, плечима, мовчанням, словами, думками, очима, однакові різні ми рівні сьогодні. Між нами півкроку, між нами безодня. Маленька сховалася в темряві лячно-лячно. Я все відчуваю, я всю тебе бачу. І ковдрою теплою кожухом стану, якщо ти попросиш, як не перестанеш. Руками, плечима, волоссям, вустами.
Education. Community. Heritage. The exhibit on the left has been lovingly preserved. And thanks. The arts. The Shevchenko Foundation supports it all. The Shevchenko Foundation provides grants to the community that promotes the development of Ukrainian culture and heritage in Canada. Find out how you can get involved. Visit theshevchenkofoundation.com today. Хор «Відлуння» під мистецьким керівництвом Наталії Кучмі разом із танцювальним ансамблем «Троянда» та учнів українських шкіл імені митрополита Андрея Шептицького та Тараса Шевченка виступить з весняним концертом в неділю 2 червня о 2 годині пополудня в Домі української молоді, що знаходиться за адресою 3270 вулиця Боб'є, Схід. Вхід $20. Діти та студенти, що навчаються повний час, безкоштовно. Жіноча ланка імені Людмили Зарецької-Черняхівської запрошує членів жіночої ланки, членів батьківського комітету та прихильники на реченні загальні збори, які відбудуться в суботу 8 червня о годині 11 ранку в Дому української молоді за адресою 3260 вулиця Боб'єн-Схід. На початку буде смачний обід. Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт українського часу за адресою ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94. «24 квітня президент Росії Володимир Путін підписав указ про спрощений порядок отримання громадянства Російської Федерації для мешканців окупованих Росією територій Донецької і Луганської областей. Помічник президента РФ Владислав Сурков назвав це рішення справедливим та неминучим, а очільники ДНР та ЛНР подякували за нього». 25 квітня в українському уряді повідомили, що Росія готується провести верифікацію пенсіонерів Донбасу та внести їх до переліку отримувачів пенсійних виплат. 1 травня Путін підписав указ щодо спрощення процедури отримання громадянства РФ для жителів Криму та низки інших категорій. Видача російських паспортів на окупованих територіях Луганської та Донецької областей може бути пов'язана з тим, що Росія готується до виходу з цих територій. Про це в ефірі програми «Нині вже» на громадському заявив Олексій Мацука, журналіст та засновник організації «Громадське телебачення Донбасу». Послухаймо. Хочеться послухати від як от зараз, як розвивається, власне, який є прогрес у цій ситуації з видачею російських паспортів у Донецьку, яка ситуація там, та який попит. Так, добрий вечір, колеги. Насправді є декілька головних таких речей, про які варто говорити, що одна з версій про те, чому ці паспорти видаються, вона пов'язана з тим, що Росія готується до виходу з території окупованих районів, і таким чином вони намагаються забезпечити і дати гарантії тим людям, які будуть виїжджати після того, як туди повернеться законна влада до цих територій. Це одна з версій, але вона дуже мало і не часто озвучується в Україні, на жаль. Другий момент важливий, що угруповання ДНР, воно фактично, переклало зверху донизу логіку, за якою мають видаватися ці паспорти. Тому що саме угруповання ДНР наполягало на тому, щоб паспорти видавали після того, як ви отримаєте так званий паспорт ДНР. І це виходить так, що вони, показують росіянам, що для них, для угруповання ДНР, є якби умови отримання російського паспорту. Хоча в документах же про це не йдеться. І Путін про це також нічого не говорив, що
той, хто хоче отримати паспорт громадянина Росії, зобов'язаний мати документ певний, там, який видає угруповання ДНР. І третій головний ще момент, що насправді люди, які, наприклад, мають хронічні захворювання, такі як ВІЧ, СНІД і так далі, вони не зможуть отримати паспорти Росії, тому що за законодавством Російської Федерації ви зобов'язані здати кров чи аналізи крові, щоб ви отримали паспорт російського зразку. І тому я тут хочу сказати про найбільш уразливу групу громадян України, які знаходяться зараз на непідконтрольних територіях, які не можуть отримувати допомогу з боку України, тому що було Міністерством охорони здоров'я перекрито терапію ВІЛ-інфікованих там. І також, якщо не буде цього робити Росія і визнавати цих людей своїми громадянами, то і вони, і російська влада не буде їм допомагати. А це важливо розуміти, бо ці люди опиняються в найбільш загрозливих умовах, без терапії і так далі. Це три моменти, які я хочу... Велика проблема, тим не менше, чи можна почути, власне, від тебе оцінку, чи буде масовим отримання оцих паспортів, там, не знаю, в якийсь короткий термін на територіях окремих районах? У мене ще залишається багато контактів з людьми, які залишаються там в Донецьку працювати, жити. І це, власне, для мене, як для журналіста, ну, важко працювати в будь-якому українському журналісту. Але люди, які не здіяні в публічних потеках таких, вони там знаходяться, як зазвичай. І що цікаво, що проводять зараз, як ну, мені повідомляли про це, що проводять такі дискусії у податкових, да, у інспекціях з праці, ну там вони такі є, в екологічній інспекції, відповідно до фаху того підприємства, яке працює, туди закликають, запрошують представників організації приходити, і їх вмовляють, щоб працівники йшли отримувати паспорти, так звані ДНР, для того, щоб потім робити великий попит, так би мовити, на паспорти Російської Федерації. І що цікаво тут, що їм, вони, знаєте, це схоже як на маркетинговий хід такий. Тобто представники влади, так званої, визнаної на території окупованих районів, вони роблять все можливе, щоб переконати людей отримувати паспорти Російської Федерації, паспорти угруповання ДНР, щоб потім російські паспорти. Бо для них це якби виглядає як певний, ну, їх рейтинг перед очами росіян, що люди дійсно йдуть і хочуть. Але тут багато питань по статусу цих паспортів, по пенсійному, наприклад, одна з перешкод того, що отримали пенсіонери російські паспорти, насправді це пенсійна реформа в Російській Федерації. І вона значно складніша, ніж в Україні пенсійні процеси. Ви слухали інтерв'ю з Олексієм Мацукою, журналістом та засновником організації «Громадське телебачення Донбасу». Нагадаємо, міністр закордонних справ України Павло Клімкін закликав жителів самоназваних ДНР і ЛНР не отримувати російські паспорти та назвав крок Росії новим паспортним етапом окупації Донбасу. Переможець на виборах президента України Володимир Зеленський заявив, що Росії не варто даремно витрачати час на спроби спокусити громадян України паспортами РФ. У Мінтот заявили, жителів ДНР і ЛНР, які отримають російські паспорти, можуть позбавити громадянства України, передає Громадське ТБ. This is your community-minded station, CFMB Radio Montreal. Стоматологічна клініка Drummond Dental Group – це команда лікарів-професіоналів, які люблять свою справу і намагаються перевершити всі очікування в своїх пацієнтів. Доктор Тарас Конанець отримує справжнє задоволення від того, що його пацієнти матимуть прекрасний досвід під час кожного візиту до його офісу. Доктор Конанець разом з його командою працюють з душею, дбають про ваш комфорт і цінують ваш час. Кабінет доктора Конанця міститься на розі Шербрук і Гай –
Телефон 514-842-7311. Стоматологічна клініка Drummond Dental Group – це передусім клініка для всієї родини, для тих, хто обирає діагностичні і лікувальні процедури, основані на використанні високих технологій і сучасних наукових розробок. Гасло доктора Тараса Конанця – здоров'я і краса понад усе. Шановні радіослухачі, просимо підтримувати рекламодавців українського часу. Давайте їм свої відгуки про почуту рекламу на українському радіо. Досліджуючи архівні справи своїх рідних, письменниця Олена Захарченко була настільки вражена, що написала художню книгу про долю представників її роду. Вона охоплює період від 20-х років 20-го століття і до сьогодення. Письменниця зібрала близько десятка непересічних та трагічних історій з життя своїх родичів. Можливість їх перевірити і деталізувати з'явилася, коли Служба безпеки України відкрила архіви КДБ. За матеріалами цих досліджень була написана родинна сага «Третя кабінка Лос-Анджелес». Минулої неділі Олена Захарченко мала нагоду представити свій роман на запрошення Монреальської літературної студії при УНО. Творча зустріч відбулася на спільному свяченому Українського національного об'єднання і організації Українок Канади. Пропонуємо вашій увазі інтерв'ю з пані Оленою, яке взяв екзекутивний продюсер українського часу отець Ігор Куташ. Будь ласка, нашим радіослухачам щось трошки про цю книжечку розкажіть. Ця книжка, вона написана взагалом про, в першу чергу, мою родину, але вона написана, скоріше, про всяку українську родину, котра пережила 20-те століття, котра пережила все, що відбувалося з українцями в 20-му столітті, тобто це і розкуркулення спочатку на Східній Україні, потім Голодомор 33-го року, потім 34-37 репресії проти українців, яких висилали, пізніше 39-й рік – це захоплення Західної України, там теж про це є, і війна, яка перейшла через Україну, і, власне, починається книжка з 47-го року, пізніше 70-ті роки, там є, все є аж до нашого часу, але починається, власне, з 47-го року з суду над... над дідом головної героїні книжки, котрий прийшов з війни, він був фронтовик, і от його і ще шестеро фронтовиків, які були в селі, попередньо вони не були в УПА, але і ніяк не зв'язані були в 47-му році з підпіллям, але їх арештовують, судять і присуджують до найвищої міри, тобто до 25 років за сфабрикованою справою, абсолютно сфабрикованою. І це, власне, історія брата моєї бабці, про якого ми мало що знали, і коли були відкриті архіви КГБ, я пішла і почитала цю справу, і я була дуже сильно вражена тоді. Вражена, по-перше, за що його засудили за вбивство, я не могла подумати, що він скоїв це вбивство. А і коли я взяла другий том «Реабілітація», і коли я прочитала там, що людину, яку вбили, вони не існувало взагалі, тобто свідчать його співробітники, що його не було, і по цій адресі, де він жив, така людина не жила. Справа була сфабрикована абсолютно, і ці протоколи допитів дуже товста така, от справа дуже товста, протоколів допитів там, ну, коло сотні, напевне, може більше, і вони всі написані абсолютно, ну, абсолютно повна брехня, тобто цього не було. Кожен з цих людей, там, кожен має багато десятків допитів, і це все література, ну, м'яко кажучи. Я була цим теж дуже вражена, і оскільки ця людина, ми про неї нічого не знали, я мусила написати це. Так що ця книга, вона є вроді так, якби повість, так? Але основана на справжніх фактах із вашої родини, так? Так, крім дядька Максима, ну, тобто він мій дід, але дядько я його називаю, там ще є дуже багато справ інших моїх родичів. Це засудження мого прадіда, який був, жив в селі такому Комиші, тоді це була Харківська область, зараз Сумська, і він був засуджений по справі визволення України, Харківська відома справа визволення України, одного з тих професорів, яких там судили, його повинні були розстріляти, ну, тобто вони вже наперед визначили, але порядок був такий, що мав хтось проти нього посвідчити, що він його там агітував за Україну.
І на цю роль взяли директора Комишанської школи, вони разом вчилися. І він свідчить, що да, він мене агітував, і по його завданню я створював у селі своєму Комиші там відділ цієї організації визволення України. І для того, щоб записати якісь людей, записали всіх вчителів школи. Тобто всю школу. І там же ж мій прадід був. Але ну, оскільки це була справа сильно сфабрикована, через 3 роки їх відпустили. Тобто 3 роки лагерів, їх відпускають. Моя бабця, вона ще дуже боялася, вона поступила якраз в пенінститут тоді, поки батько її був в таборах. І вона боялась, сидячи на парах, що відкриються двері в якісь це, і хтось каже, дочь врага народа, встань і покинь нас. Тобто вона, це її такий вічний страх був. І один раз, це теж в мене в книжці, їй таки постукали на пару і сказали, що спустись там Степанида, тебе чекає. Вона вже подумала, що це звідти. Вона спускається вниз, дуже прилякана, там стоїть її батько, приїхав з таборів. Так. Тобто такі моменти теж були. Ну а потім, коли почалася війна, його теж призвали в армію, і він попав в полон. І вона його шукала, дуже довго шукала по всіх таборах оцих військовополонених, і знайшла, вона його був на Серці в Києві табір. От я якраз звідти недалеко живу зараз в Києві, де той табір був, де мій дід. І вона його знайшла там в цьому таборі, забрала і привела додому. І він от якось настільки йому той табір, це визволення, що він став відроджувати церкву в своєму селі. Тобто її закрили в 20-х роках. От він позбирав ікони по хатах, одну з хат взяв, бо церква вже розвалена. І вони там відкрили церкву, почали правити, поки були німці. І коли стали підходити радянські війська, він зрозумів, що йому не можна залишатися. І він почав відступати. Тобто фронт іде, і вони так відступають, відступають. І поступово вони дійшли аж до Німеччини. А з Німеччини вони вже виїхали в Америку, власне, і він доживав віку тут. Але ну, він писав своїм дітям, але вони не відписували йому. То він слав їм якісь посилки з Америки. Це було небезпечно, тобто підтримувати. Тільки так. Це одна частина людей, які там. Ну, бо частина книжки відбувається в Америці, так якось вийшло. От я коли писала, я в Америці не була, але як тільки я написала, я от власне поїхала в Америку жити сюди на 9 місяців. Так. Скажіть назву книжки, де її можна набути, якщо хтось хотів би? Ну, я думаю, якщо в Америці, то її можна купити в електронному вигляді. Це на Google Books, Google Docs, тобто вона викладена. І книжка називається «Третя кабінка Лос-Анджелес». «Третя кабінка Лос-Анджелес». І написала Олена Захарченко. Так, написала я. Отже, щиро вам дякуємо, пані Олено. Дякуємо, що це розказали. І віримо в те, що ви робите у пам'ять ваших дорогих, це є не тільки для них, це для всього нашого народу. Дякуємо вам. Дякую вам. Ви слухали розмову отця Ігоря Куташа з письменницею Оленою Захарченко, авторкою роману «Третя кабінка Лос-Анджелес». Дорогі радіослухачі, запрошуємо взяти участь у щорічній ході у вишиванках. Українці Монреаля, підтримаємо цю гарну традицію. Комітет допомоги Україні міста Монреаль запрошує всіх, і великих, і маленьких українців. Одягайте свої наймиліші серцю сорочки і святкуйте Міжнародний день вишиванки у неділю, 19 травня, всі разом на святковій урочистій ході. Місце збору – брама Родді Гейтс, Макгіл Юніверсіті, на розі вулиці Шербрук і Макгіл Коледж. Початок ходи о 14.00. Маршрут полягатиме центральними вулицями Монреаля і завершиться у Старому порту. Цього року буде проведений фотофлешмоб для створення карти Канади з облич. Тож, ми будемо фотографуватися під час свята. За додатковою інформацією звертайтеся до Сергія за телефоном 514-660-1510. Вишиванка – це стильно! Квартет «Гармонія» Оржівського навчально-виховного комплексу «Школа-колегіум» з Рівненської області виконає пісню «Вишиванка». Слова Любов Пшенична, музика Віталій Лазаренко. Вишитимо трусю вишиванку, де барвисті квіти розсіли, ті, що милували колоданку, ті, що найдорожчими були.
вишита калина обігріє сина, пташка на калині сум журбу склює. Моя Україна, моя солов'їна, хай не перев'яне вишиття твоє, хай годину ранню і розлуки вишиванка душу пригорта. Бо її торкались ваші руки, ваша зігрівала доброта. Вишита калина обігріє сина, пташка на калині сум журбу склює. Моя Україна, моя солов'їна, хай не перев'яне вишиття твоє. Вишиванка мами наші є, півником червоним на калині чорна нитка смутку додає. Вишита калина обігріє сина, пташка на калині сум журбу сплює. Моя Україна, моя солов'їна, хай не перев'яне вишиття твоє. Вишита калина обігріє сина, пташка на калині сум журбу сплює. Моя Україна, моя солов'їна, хай не перев'яне вишиття твоє. Друзі пізнаються в біді, так каже народне прислів'я. Але чи треба чекати лиха? О, ні. Ваші справжні друзі вже зараз, коли дні ваші ще не затьмарені горем, щиро зичать вам добра та всіляких успіхів в усьому завжди. Саме тому ласкаво і вибачливо нагадують серед щоденних життєвих світлих клопотів. Не забудьте й невеселої необхідності, котрої закінчується життя кожного з нас. Час прощання неминучий. І щоб не були проводи в останню путь додатковим тягарем для рідних та близьких, полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним вам гарантують працівники похоронного заведення «Альфред Далер Меморія», а ціни різноманітні. Вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо «Альфред Далер Меморія». Друзі сьогодні у благополуччі. Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте благовісних Української Православної Церкви у Монреалі. Дорогі радіослухачі, Христос посеред нас, при мікрофоні отець Ігор Куташ. Пропонуємо вашій увазі розмову журналіста 5-го каналу Руслана Поліщука із главою Православної Церкви України митрополита Епіфанія. Висновки щодо процесу приєднання парафій до Православної Церкви України та загрозу реваншу з боку адептів руського міра. Ось послухайте. От як ми знаємо, наразі до Православної Церкви України приєдналося трохи більше 500 парафій колишнього Московської Церкви. З одного боку, в принципі, це немало, але, як кажуть експерти, очікування були трохи вищими. От які висновки ви робите з активності об'єднання православних парафій навколо Православної Церкви України? Що, на вашу думку, гальмує чи заважає, не знаю, українським православним об'єднатися в єдиній помісній Українській Православній Церкві? Так, протягом цих останніх трьох місяців
згідно статистики, більше ніж 500 парафій прийняли рішення. Прийняли рішення про те, що вони прагнуть бути в єдиній православній церкві. Зараз відбуваються юридичні зміни. Бо прийняти рішення – це одне, проголосувати більшістю голосів – це також важливо, але більш важливо внести зміни до статуту, зробити перереєстрацію цих статутів, щоб бути вже юридично належати до Незалежної Української Православної Церкви. Я оцінюю цей процес позитивно. Чому? Бо ті громади, які прийняли рішення, вони зробили це добровільно, мирно і спокійно. Ми проти того, щоб це відбувалося через конфлікти. Тобто, немає значення час. Дехто вважає, що протягом цього часу замало прийшло парафій, замало прийняло рішення громад щодо приєднання до Православної Церкви. Але цей процес тривалий, поступовий, але повинен бути добровільним. Тобто громада обирає свій майбутній шлях розвитку, громада обирає, до якої церкви, до якого релігійного центру вона повинна належати. Якщо вона належить до Києва, до Незалежної помісної церкви, це її право. Якщо вона бажає залишатися в юрисдикції Російської православної церкви, це теж право громадян України, які добровільно обирають своє підпорядкування тому чи іншому релігійному центру. Тому в подальшому ми будемо спостерігати, як громада за громадою в різних регіонах України, хоча ми зараз бачимо, що інтенсивно громади приєднуються, в основному це на Західній Україні, бо там більш наш український народ, більш релігійний і більш патріотично налаштований. Більш свідомий завжди. Більш свідомий, був, так. Західна Україна відрізняється такою особливою релігійністю. Навіть відвідуючи нещодавно регіони України, я пересвідчився в тому, що в Львівській області залишилось 20 громад Російської Православної Церкви. На Франківщині теж приблизно 30 громад. Тобто в Західному регіоні в кожній області залишилось одиниці громад Російської Православної Церкви. І ми бачимо, що поступово ця хвиля буде переходити на центр України, а потім і на схід. Бо на сході зараз, на жаль, тільки одиниці визначилися. Та і на півдні відбувається тиск. Да, на півдні відбувається тиск з боку Московського патріархату в Україні, які намагаються будь-яким чином перешкодити, залякати через суди, через різні інстанції, щоб громада, якщо прийняла рішення, щоб вона відмовилась від цього. Угу. Ваше блаженство, чинний глава держави Петро Порошенко заявив, що його команда буде захищати Православну Церкву України від реваншу Московського патріархату. От те, що спроби реваншу є і будуть, ми, власне, це вже бачимо, так, на конкретних прикладах. От передусім вони реалізуються в юридичній площині поки що, там, судовими позовами проти тих громад, які вийшли з Московського і приєдналися до Православної Церкви України. Також ми бачимо через спроби, через Конституційний суд скасувати закон про обов'язкове перейменування тодішньої УПЦМП, так званої. Так? От, на вашу думку, чи справді є підстави сьогодні говорити про серйозну загрозу реваншу з боку адептів «Руського міра», які живуть в Україні, та, власне, які, можливо, керуються з-за кордону? Так, звичайно, ми бачимо певні намагання реваншу через ці судові рішення і так далі призупинити дію закону 5309 щодо перейменування Української Православної Церкви Московського Патріархату, так званої Української Православної Церкви, Російської Православної Церкви. Але це не зупинить той процес, бо це насправді є церква російською за суттю. Чому? Бо це є складовою Російської Православної Церкви. Якщо ви відкриєте статут Російської Православної Церкви, то чітко побачите там розділ присутня Українська Православна Церква. Чому? Мене дивує одне. Чому вони так бояться називати себе Російською Православною Церквою? Ви ж так прагнете бути в єдності, ви прагнете бути складовою Російської Православної Церкви, а насправді соромитесь називати в Україні себе тією назвою, якою ви живете. Живете за своєю сутністю. Тому в майбутньому будуть намагання. Намагання залякати тих, які зараз визначаються. Наскільки мені відомо, в Україні є тисячі громад, в яких є настрій позитивний щодо переходу до Православної Церкви України. Є коливання там 50 на 50, 70 на 30% в громадах. І тому будуть такі зовнішні з Києва лунати певні сигнали щодо цих громад, що ви не повинні приймати рішення щодо переходу.
Але я вірю в те, що поступово ці громади будуть дозрівати. Це незворотній процес. Якщо вже в громаді є такий настрій, то він тільки буде посилюватись. Бо ми маємо українську незалежну державу, ми будемо все робити для того, щоб ці настрої не погасли, а навпаки будемо їх підживляти. І в майбутньому та чи інша громада дозріє і прийме добровільно рішення своєю більшістю голосів і приєднається до нашої помісної православної церкви. Ви слухали розмову журналіста П'ятого каналу Руслана Поліщука із первоєрархом Православної Церкви України митрополитом Епіфанієм. На цьому закінчуємо нашу релігійну рубрику «Благовісник Української Православної Церкви в Монреалі». Продовження ви почуєте через дві суботи. Христос воскрес! Він воістину воскрес! Шановні друзі, запрошуємо вас налаштуватися на хвилю 1280 AM радіостанції CFMB, хвилю однієї з найстарших діючих українських радіопередач в Канаді, яка понад півстоліття виходить в ефір в Монреалі. Слухайте нас щосуботи о 18:00. Ми пропонуємо вам новини, бесіди з цікавими людьми, релігійні програми та музику. Також можна слухати передачу онлайн в будь-який зручний для вас час на сторінці www.ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Наша програма добігає кінця, і її для вас підготували і провели отець Ігор Кутеж, Галина Ваверчак, Симон Куклевський та Ольга Онищенко. Особлива подяка родині ТМРТ та фірмі «Альфлет Далер Меморія». Дві найвищі форми любові існують під сонцем – любов Божа і любов матері. Потім все решта. З нагоди Дня матері, який ми святкуємо завтра, завершуємо програму композицією «Пісня про маму» у виконанні гурту «П'ятий океан». Бажаємо всім мамам злагоди, щастя, здоров'я і радості. Хай вам стелиться світла життєва дорога, хай у ваших оселях завжди лунає веселий сміх і дзвінка пісня. На все вам добре, шановні радіослухачі. Гарного вам настрою і приємних вихідних. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі в ефірі. Дивлюся, мамо, в ніжні твої очі, читаю в них довіру і любов. Вони мені як зорі серед ночі, вони в морози сонячне тепло. Пригадую дитинство, літню зливу, горіхи, що лежали на землі. Для мене ти весела і щаслива, збирала їх на скошеній траві. Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама, і як ти нас полюбив. О, Господи, тримай її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоб не впала, не була розбита. Тримай, бо я її люблю. Така любов, що є в моєму серці,
не може поміститися в слова. Тож передати часом не вдається, яка мені ти, мамо, дорога. В душі і сонце, і веселка буде, моменти щастя, може, й тривог. Та я в житті ніколи не забуду, як мама любить і як любить Бог. Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама, і як ти нас полюбив. О, Господи, тримай її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоби не впала, не була розбита. Тримай, бо я її люблю. Чому буває так, що із роками, як сивина торкається до скронь, ми починаємо цінувати маму, тепло її потрісканих долонь. І з часом найдорожчою на світі вона для нас немолодих стає, бо знаємо, що невблаганна вічність не запитає і візьме своє. Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама, і як ти нас полюбив. О, Господи, тримай її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоби не впала, не була розбита. Тримай, бо я її люблю. Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама, як ти нас полюбив. О, Господи, тримай її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоби не впала, не була розбита.